бажаю. І дорослим, малюкам. Так давайте ж скажем враз. Знову буде хоровод, з ним підем. Здравствуйся, наше любе, новорічний день. Здравствуйся, наше любе, новорічний день. Сяє затуле сухнями на ялинці топий крас. Ми притули та плучками, о, як весело у нас. Ми притули та плучками, о, як весело у нас. Ми співати сьогодні будем, хоровод все підем. Здравствуйся, наше любе, новорічний славний день. Гості принесло. Розкажу вам, дітки, і зачитаю. Ось вона, телеграма. Дуже рада буду, діти, приїздіть до мене в ліс. Там у нас сніжок на вітах і санчата мчать униз. Покажу вам диво казку, лісову ялинку в свято. Дуже прошу, приїздіть, я чекатиму на вас. Як ви думаєте, від кого телеграма? Від Снігурочки? Так. На те ж і свят. Падає зима, сніжує суботи, по дорогам лісним, сіка діпохуть, ехохуть, і повні птиці. Хорошо на троєчці, просто прокатиться. Хорошо на троєчці, просто прокатиться. Не турбуйтеся, добренькі, є в нас гномики маленькі. Thank you.
Саша не встиг снігу вам багато привезти, тільки ялиночку передав, так що пробачайте. Не помістилося все на мої замки. Білий сніг, так. Білий сніг. Молодець, гарний вірш. Час почастує, я повинна ще сказати діткам дещо.
Любі діти, милі діти, виростайте, наче квіти. Сім доледі, сім подарунки весочки. Папа, свали. Рассказывай, послушай. Сейчас я стихи сначала шучу. Папа, рано утром папа шучит. Рано утром папа шучит. Посмотри скорее сама. Побежала. Как на белом. Побежала, посмотрела, твой сегодня белый. Вот сегодня белый снег спустился с высоты на деревья и кусты. Кошка. Снег на лапах лезет, как молодца ей не спустит. Босые лыжи, сейчас я поеду в лес. Скажи, с Новым годом всех. С Новым годом. Конечно. Денечка, ты что вам... Так, все хорошо. Так, дітки подивилися на мене. Так, увага, увага, увага. Баба Яга теж дивиться. Вітя, улыбайся. Увага, сюди. Улыбайся, Вітя. Улыбайся, дивись на тянеш. Нам було зроблено. Подарочок визнав дітей. Все хорошо. Ти лучше себе не закривай отою ігрушечкою. Ану, можете себе розвіятися? Ану, скажіть, сир, кажіть. Кажіть, сир. Сир. Один це сказав вже, так? Сир. Сир, вони сміляються. Так, дітки, ще раз поперекують, прошу. Так, подивилися на мене всі, так? Всі дивитися? Так, увага, пташечка вилітає, дивіться. Молодець. А ти кинь по всій, отаку.